Це спортивний майданчик під Волочиської загальноосвітньої школи, який почали ремонтувати у 2017 році. Шестикласник Остап Симан розповідає про урок фізкультури. Хлопець грає у футбол та ходить на заняття із вільної боротьби. Ми знімаємо спортзал ЮСША, також в парку ходимо. Це дуже зручно, тому що поки ми дійдемо на стадіон, вже півроку пройшло, а пограти не годин. Сергій Дрейко 20 років працює вчителем фізкультури у Підволочиській школі. Займаємося, у нас є спортивна школа, має спортивний зал, спортивна школа. Ми як в оренду беремо, і ми до півтретьої маємо там можливість займатися. На жаль, вже надалі ми там не маємо можливості займатися, і у нас практично сьомий урок випадає. Тут був майданчик старого типу. Тут була волейбольний, простий, то як ґрунтовий був і футбольний майданчик. Ми тут займалися. Це ні старого, ні нового, на жаль. Вартість робіт з реконструкції школи – близько 2 800 000 гривень, розповіла директор цієї школи Марія Добрунова. Зовсім небагато зробили, як бачите. Побудовано лише штучне покриття зроблено стадіону. Тут деякі є наші такі зауваження серйозні. В принципі, нас і ніхто не питав, як і що, не прислухалися до нашої думки, але це Бог з ним. І ми зіткнулися з тим, що вже 2 роки ніякого будівництва не ведеться. Майданчик стоїть, коли ми зверталися, нам відповіли, що йде кримінальна справа, ідуть якась тяжба судова. Начальниця відділу освіти Підволочиської селищної ради Світлана Мотика розповідає про проект. Влітку 2017 року замовником виконання робіт по капітальному ремонту спортивної площадки по вулиці Морозенка було визнано управління капітального будівництва. Далі 2018 рік розпочався. До нас звертається підрядна організація, яка би не мала до нас звертатися, тому що ми її не наймали на роботу, ми з нею договорів не підписували, про те, що ціни подорожчали, особливо на метал, і їм не вистачає коштів для завершення даних робіт. Зі свого боку, я як начальник відділу освіти, голова селищної ради Віталій Дацько і директор школи Марія Анатоліївна Добрунова кілька разів спілкувалися із замовником, тобто з УКБ. Нам пояснили, що катастрофічна ситуація із цінами, і ми мусимо ще перерахувати, тільки невідомо відповідно до чого. Спочатку ціна озвучувалася 500 тисяч, потім ціна озвучувалася 1 000 000. Начальник управління капітального будівництва облдержадміністрації Віктор Кузяк прокоментував ситуацію. Неодноразово було оголошено на всіх нарадах, що проект нереально дофінансувати. І особисто голова ОТГ Підволочиська сказав, я буду дофінансувати. І від цього він відмовляється на сьогоднішній день. Їм потрібно було відкоригувати проектно-кошторисну документацію, пройти повністю всю експертизу по цінах вже нових. Постійно на всіх нарадах їхні представники Підволочиської ОТГ були присутні. І треба це привести до кримінальної відповідальності, тому що громада подала неправдивий, нереальний документ в 2017 році. За це вони повинні понести кримінальну відповідальність, тому що подали в 2017 році по цінах 2015. І ми подали в слідчі органи звернення, їх повинні судити. І вони повинні відповісти перед громадою, чому вони обманули і громаду, і обласну адміністрацію, подали неправдивий проєкт. Заступник селищного голови Підволочиська Володимир Ветрикуш розповідає, громада 6 травня 2019 року зверталася до Кабінету міністрів України щодо завершення будівництва. Відповіді не отримали. Ми бачили, що ситуація заходить в певний глухий кут. Ми бачили, які процеси проходять. Тому, звичайно, що ми не могли не стояти осторонь, бути бездіяльними. Знову ж таки, я вам хочу показати текст звернення до Кабінету міністрів України, який прийняла Підволочиська селищна рада, це є офіційна позиція, і депутатів Підволочиської селищної ради, які відображають думку цієї громадськості, де ми розкрили суть даної проблеми і попросили, оскільки все ж таки там є значна частина і державних коштів, і місцевих коштів, розібратися в цій ситуації. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.